Радіо Тиса. З нами добре. Це гурт Перколаба. Хлопці, ми вас раді щиро вітати на нашій закарпатській землі. Ми вас чекали вже 3 роки, чи навіть більше. Я не знаю, скільки років ми з Артполя намагаємось домовитись про те, що ви приїхали до нашого міста і нарешті. Перевалити хребет, розумієте? Яблунівський перевал. Але зрештою ми побачили в Ужгороді оцей бусик, на якому написано Перколаба. Я собі йшла і подумала, що це Перколабус може називатися так. Цей автобус виглядає дуже класно. Все місто тепер знатиме, хто до нас приїхав. Я думаю, не слід зволікати, і ми б хотіли відразу ж почути, можливо, першу пісню. Сьогодні ось Федот сказав про те, що можна замовляти пісні. Так, звісно. Тому що ми програму не склали, відверто. Я керуючись тим, що я хотів би замовити пісню «Голяк». Добре, але перше буде Льотчик. Да, звичайно. Льотчик, причому в новому звучанні, я так розумію, да, з альбому «Джеркас». Так. Я з високих гір, я не маю дій. Ой, я зорі діставав руками, очі в хмарах тримав, мене сонце купало. Ой, я буду льотчиком, мама. З неба руку дав, я пішов, не впав. Ой, я мріяв літати роками. Мама, я буду льотчиком, мама. Ой, я буду льотчиком, мама. Go! Шандам дудай, шандам дудай. Ой, я буду льотчиком, мама. Скільки бачить зір, все добро і мир. Ой, я буду льотчиком, мама. Ой, я буду льотчиком, мама.
Ужгородці гуляй, чарам віна дуляй, разом з нами гуляй, разом з нами гуляй, разом з нами гуляй. Make some noise. Хочеться запитати у Перкалаби. Ви зараз в турі, їздите по Україні, співаєте свої класні пісні. Які враження на даний момент від туру? Адже 15 років досвіду за плечима, це Адже, ого-го. перепрошую, можна вас запитатися, що у вашому розумінні є тур? Ну от концерти на підтримку альбому. Я собі концерт уявляла в це Ужгороді так. це такий шикарний тур. Він один. Один єдиний. Ну, єдиний. Ну. І ви не будете їздити туром на підтримку А на альбому. що? Ужгород ще не чув альбом. От ми приїхали от, для того, щоб... Тобто у вас немає туру, у вас є кожен раз окремий виступ в якомусь іншому місці, навіть Окремий якщо виступ всі це вони... окремий тур. Угу. Окей, зійдемось на цьому. Запитання, яке прийшло від наших слухачів, воно стосується того, що у вас є багато різних інших проєктів, сайт-проєктів. Окрім Перкалаби, є перкалабські придатки. На Артполі всі добре знають про Паприколабу. Всі знають... Так, всі знають про всі ті проекти, і запитання таке, де ви себе знаходите краще, де вам зручніше, де комфортніше? Знаєте, нехай мене хлопці простять всі, але найкращі сайт-проекти, які у нас є, це те, що Вова і дядя Вітя навчають дітей музиці. Сережа возить людей від аеропорту до аеропорту. Ну, Саша має настільки вишуканий смак до того, що робиться в Україні, що він просто людям отак от на долонях показує, що можна так жити і можна так брати. Ну, а два лентяйки, от Льова і я. Вітя працює ще шикарний звукач в ляльковому театрі. Саме зараз Перкалаба і їх композиція «Галяк». Люди люблять роздягатись до кроваті, бо ж Настя це я. Іду купатись голяка на водохрещану на Йордана. Хуй-вода! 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 Люди тут сідеруться ночі, тут зіруться нациці, а я іду купати голяка на водохрещану на Йордана. Хуй-вода! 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 Люди взимку всі в тулупах, в чобітках та на печі, а я іду купатись голяка на водохрещану на Йордана. Перкалаба лайв. Де вам зручніше виступати, коли маленька аудиторія чи на великих івентах? А то нехай вирішують ті люди, які приходять до нас на концерт, де їм зручніше бути в маленькій аудиторії або великій. Я просто порівнюю, що, наприклад, на Артполі у вас завжди відбуваються якісь фантастичні концерти, які тривають більше 3 годин, можуть А тривати. зараз погано вам, ні? Ні, ну супер! І запитання відразу ж від пані зі Львова, яка спеціально приїхала. Яка різниця? З Ужгорода. А що означає?
Дякую вам. Черга, я знаю, для початку. це коврик Що такий, означає знаєте, черга? От Голосуй якщо вам скільки? спати нема де в хаті, якщо вас не пускають додому, оскільки у вас там може обличчя криве або думки неправильні, то от коврик такий, який стоїть ну, перед входом. перед виходом. І от там можете переночувати там собі, але він такий зручний і теплий, і що в ньому не буде зимно. Дякую. Ну що ж, пролунає, напевно, композиція із Джергі саме зараз. А що це буде? Чи люди замовляють у нас? Просять Люди композицію? замовляють смереку вже і в чаті навіть. Я не знаю, що з цим робити. Як нема дощу, то якби вкрав десь каглінку і вверху ріку, то буде слива і повінь. Так став синою потоп, і вода, що потім утахла і в'їдалась. Як сьогодні по сворих і потоках вода вибирає землю. Так і створились того часу. Небо й хмари, сонце і вітер, він сідав далі. І сідав далі. Я не уцілив, погнала на полонину. Ой, світ крутиться, умру зараз. Дружок, покоштуй з нами мухомори. І ходімо. Казав мамі, бабка, до ворожки не ходити. Только Саше спасибо забули сказать. Не казала, не казала, не казала, не казала. Мы любим тебя, Гена!
Перкалаба наживо. А нам варто нагадати, що технічний партнер, товариш і друг всього цього процесу це Київський компанія шахтер. Соліст. Давайте подякуємо компанії Соліст за те, що вона Подякуємо робить компанії можливим «Соліст». проект Тиса FM Live. Ну і переходимо до наступної композиції, яка прозвучить. Ніч складає ядра у піч. Я випікаю каравай, що попливе у Парагвай. Треба збирати мені не лінь. Я випікаю каравай, що попливе у Парагвай. Парагвай, Парагвай, кого любиш, вибирай. А я сильно люблю всіх. Перкалаба, бабу, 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 бішує. Горби, туди скакаю я в гриби, щоб вбирав той каравай, що попливе у Парагвай. Іду я ягоди збираю, що буду п'яним каравай, що попливе у Парагвай. Парагвай, Парагвай, кого любиш, вибирай, а я сильно люблю всіх. Перкалабо, бабо, лабо, бабо, лабо, більше ми. Чоу, чоу, варарарирарарай. Чоу, чоу, варарарирарарай. Чоу, чоу. Під міст, Катю риби я приніс. Я запущу їх каравай, що попливе у Парагвай. І знає кожен п'яний ніс, що перкалаба, баба, лаба, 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 баба, лаба. Що Парагвай, Парагвай, кого любиш, вибирай, а я сильно люблю всіх. Перкалаба, баба, лаба, баба, лаба, більше Парагвай, Парагвай, кого любиш, вибирай, а я сильно люблю всіх. Перкалаба, баба, лаба, баба, лаба, більше Парагвай, Парагвай, кого любиш, вибирай, а я сильно люблю всіх. Перкалаба, баба, лаба, баба, лаба, більше Парагвай, Парагвай, кого любиш, вибирай, а я сильно люблю всіх. Перкалаба, баба, лаба, баба, лаба, більше Перкалаба лайв на проєкті Тиса FM. У вас є дуже багато класних колаборацій. Ось з Дахою Брахою пісня просто чудова, яка Є ще ленинградська група «Ном». є ще і з Євгенієм Гудзьом у вас Так, композиція. Бардела, да, ну, блін. Чи є у вас в наступних якихось планах іще якісь цікаві колаборації? От з вами. І з угорськими, да, сьогодні. І з угорськими МС, які з'являться, можливо, сьогодні теж ввечері. Тобто ви відкриті завжди до якоїсь колаборації з іншими Абсолютно, музикантами. якщо люди приходять, ну, welcome, абсолютно. А як це виникає, оцей процес? Чи ви самі під Та час ви якогось знаєте, джему чи відпочинку? Ви коли от рано прокидаєтесь, я не особисто до вас напевно, а до всіх людей. І якщо ви посміхнулись собі ранком, і якщо, ще Боже борони, побачили свою посмішку в дзеркалі, коли зуби чистили або обличчя мали, і ви цілий день будете оцю посмішку нести не для себе, а для людей, яких ви будете зустрічати. І неважливо, вони знайомі чи не знайомі, близько знайомі чи далеко знайомі. І от колаборації у вас будуть цілий день, а ввечері ви прийдете і з такою ж посмішкою, так от солодко,
ляжете на подушку, Вночі. обнімете дружину, там, дитину і побажайте всім добраніч і заснете. У нас якраз залишається кілька хвилин для того, щоб ми встигли почути фінальну пісню на сьогодні в нашій студії від Перкалаби. Ніколи не кажіть фінальну пісню, тому що я зараз, ну, наприклад, тут помру, або ви, і що буде? Я ж сказала остання. Я сказала фінальна. Ні, давайте ми ще одну заграємо просто. Так, ще одну. Назвемо так, але ще нехай одна. люди пам'ятають, що буде іще. Добре? Буде ще ввечері. Ну що ж, ми дякуємо ще раз технічному партнеру проекту І ТСФМ. такий лайтовий код у нас вийде, да, для того, щоб діти є, там, і дівчата, і щоб усім сподобалось. Ти ще неспокійний, поторгавий сад, а ми на тій війні ладних паремля. Додому в руці мі, п'єцю на палімі, накорми мі пса. Додому ручими, п'єцю на палімі, а то важна гра, гра, гра. Додому ручими, п'єцю на палімі, а то важна гра, гра, гра. На небе облаки, повсяк пыль на псу, птиці свят далекий, полон певних снов, повручі мій вірні, ми штири панцирні, руди і наш пес. Руди и наш пес, пес, пес. Поручили верне, мы штыри панцирни, Руди и наш пес, пес, пес. Вау! Вау! Дякуємо. Це була композиція. Це був проект ТСФМ Лайв. Сьогодні це був гурт Перкалаба.